партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привіт! В ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Окомела. Вважається, що саме із 30 серпня починається листопад, і найпершими листя позбуваються берези та липи. Трохи сумно, але є й приємна новина. Саме з цього дня починають у лісі з'являтися перші опеньки. Та чи сприятиме тернопільська погода походам у ліс по гриби, дізнайтеся за мить. Привіт! Мене звати Олексій, і зараз я розповім прогноз погоди на 30 серпня по місті Тернопіль. Завтра очікується мінлива хмарність, вдень короткочасний дощ. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 9-11 градусів тепла, вдень 18-20 градусів тепла. Привіт, я Марта, і я розповім прогноз погоди на 30 серпня по області. Мінлива хмарність, короткочасні дощі, вітер північний 5-10 метрів за секунду, температура повітря вночі 8-13 градусів, вдень 16-21 тепла. Прохолодненько, але, як казала Шарлін Харріс, перший подих осені – справжнє щастя після спекотного літа. Щастя вам, шановні глядачі, залишайтесь на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.